Денис Ратушняк в цьому році закінчив Хмельницьку гімназію номер 1 імені Володимира Красицького. Хлопець посів третє місце на Всеукраїнській олімпіаді з програмування. Відчуття позитивні, враження також позитивні. Я розумію, що я зробив певний внесок не тільки для себе, а й для України. Анастасія Банашко навчається в колегіумі імені Володимира Козубняка. Захищала наукову роботу з експериментальної фізики на Малій академії наук і посіла третє місце на всеукраїнському рівні. Ти, коли сидиш, вчишся, ти думаєш, блін, я зараз можу лягти спати, третя година ночі, що я тут роблю? Але такі нагороди, вони нагадують, що все-таки це те, що тебе цікавить, і це те, що не просто для душі, а ти розумієш, що ти молодець, і інші це розуміють. Вчителька української мови та літератури Хмельницької гімназії номер 2 Ірина Хом'як займалась з ученицею пошуковою роботою в галузі інклюзії. Насправді надихає тих всіх вчителів та учнів, які займаються пошуковою роботою, які займаються з дітками, які надихають діток на кращі здобутки. Директорка департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балапуст говорить, гроші на стипендії педагогам та учням взяли з бюджету міської ради. Для педагогів це 3 тисячі гривень, тобто 50% від мінімальної заробітної плати. Для учнів це 1255 гривень, 50% прожиткового мінімуму для такого віку. На освітньому форумі сьогодні анонсували відкриття Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Його директорка Оксана Ратушняк говорить, в центрі працюватиме 12 консультантів. Для того, щоб кожен педагог, кожен учитель, кожен вихователь міг прийти за консультацією. Для кожного вчителя ми будемо створювати власну траєкторію професійного розвитку. Додає, такі центри відкриватимуть на початку навчального року у всіх територіальних громадах області. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.